що і Крим. Не всі можуть відповісти на це питання. Я вважаю, що Крим всіх людей. Усіх сказав, що Крим – це Божий? Крим ніколи не був український. Крим український. З уваженням, ідіть на. Україна направляє в сторону Криму цілий полчища дронів. Уничтожить безпілотний літательний апарат. Крим присоединили, а к Україні оказалось, що неправильно зробили. Це Крим Ралі. Щосуботи о 12-й ми тут на Ютубі Радіо Свобода. Підписуйтесь на канал просто зараз. Для цього клікайте ось тут. Також не забувайте тиснути на дзвіночок. Росія планувала захопити південь України, щоб мати сухопутний коридор до Криму. Тепер це офіційно підтверджують у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Раніше таку версію обговорювали у засобах масової інформації. Про наміри Кремля захопити Харківську та Одеську області на шляху до Криму розповів Едуард Матюха. За повідомленням Головного управління розвідки України, Матюха 5 років прожив на окупованих територіях Донбасу, удавав, що підтримує бойовиків, хоча на справді збирав і передавав інформацію українській розвідці. У минулому році роздалося питання стосовно створення вже іншого проєкту відновлення проєкту «Нова Росія». Це була військова операція щодо захоплення Харківської області, Одеської області та створення сухопутного коридору з території Російської Федерації до полуострова Крим. Цей план, він реальний, він існує. Завдяки саме і інформації, в тому числі Едуарда, ми достеменно знаємо плани, що стосуються застосування інших з'єднаних частин Південного військового округу вже Російської Федерації проти нашої держави. Відбивати атаки дронів вчаться російські військовослужбовці у Криму. Для цього розгорнули зенітно-ракетні комплекси С-400 і «Панцер-С-1». Зараз у Криму є щонайменше 3 види російських безпілотників, і один із них – підводний, призначений для атомних субмарин. Як українські дрони долають російську протиповітряну оборону в Криму? І як захищатиметься материкова частина України від ймовірної атаки російських безпілотників із Криму? Україна направляє в сторону Криму цілий полчища дронів. Уничтожить безпілотний літательний апарат. Опа! Безпілотник ВВС США пролетів у границ Криму. Південне узбережжя Криму – мис Фіолент. Стрільби російських військових. Мішень російських ракетників – дрон DJI Mavic-1. Модель призначена для відеозйомки. Коштує приблизно $1000. Задача перед расчетом стояла – это уничтожить беспилотный летательный аппарат, который сопровождал, вражеский беспилотный аппарат, который сопровождал у нас колонну на марше. Расчет полностью с задачей справился. Квадрокоптер знищили пострілом із зенітно-ракетного комплексу «Панцер-С-1». Розслідувачі мережі «Белінгкет» помічали цю установку на вулицях окупованого Луганська у 2015-му. Після анексії «Панцер» є і у Криму. Данная техника, данное вооружение создавалось для уничтожения именно вот таких малогабаритных, малоразмерных летательных аппаратов. И она очень эффективна против нее. Аналогов в мире данной техники нет, как зенитно-ракетный комплекс «Панцирь» и зенитно-ракетный комплекс С-400. Вартість бойового пострілу «Панцера С-1», яким російські військові знищили дрон, орієнтовно від 100 до 200 тисяч доларів, кажуть експерти видання Defense Express Review. А ось ця блогерша показує, як квадрокоптер тієї ж моделі можна збити повітряними кульками. Воювати з безпілотниками російські військові у Криму навчаються регулярно. А це вже інші маневри поблизу Севастополя. За легендою, розрахунок «Панцера» ліквідує дрон. 10-37-51 уничтожив. А штурмова група знищує диверсантів, які керували безпілотником. Запеленгувати дрон у реальних умовах російські військові можуть не завжди. У жовтні волонтери громадської організації «Сестри Перемоги» запустили безпілотник із материкової частини України до Криму. Дрон подолав адмінкордон і скинув листівки на півночі півострова, над Армянськом. Армянський інформаційний центр, ОТВ-маркет, загальноосвітня школа, ранок.
люди йдуть на роботу, стоять на зупинках, ведуть дітей в школу, а тут їм добрий день із вільної країни. Безпілотник повернувся неушкодженим на Херсонщину, російські військові його не запеленгували. Можна сказати, літак вийшов з тимчасово окупованих територій, обійшовши їхні системи протиповітряної оборони. Кримські ЗМІ, контрольовані Кремлем, на інцидент закрили очі. Сказали, польоту українського дрону над Кримом не було. Да и как вдумайтесь только, каким аматорам удалось бы преодолеть все защитные рубежи, обойти российские средства радиоэлектронной разведки, систему ПВО. Російська система протиповітряної оборони дійсно дала збій у Криму, так вважає редактор видання Military Aviation. Видно, проморгали російське ПВО. Будь-яка повітряна ціль, вона повинна відображатися, ви її повинні бачити. Та відповідно, логічно, що чим більше об'єкт, тим більше в нього випромінювання, і тим більше його видно. Так, ймовірно, або не встигли фізично з моменту виявлення там збити його. Або просто за рахунок його розмірів, так і просто не побачили. Після анексії кримчан лякають українськими дронами у телевізорі. Україна направляє в сторону Криму ціле полчища дронів. Торік депутат Держдуми Росії від Криму Руслан Бальбек попереджав про штурм півострова українськими безпілотниками. Украинские спецслужбы готовят атаку дронов на Крым, которая будет подана Киевом как акция крымско-татарского сопротивления. Уже есть отработанная схема. В нейтральных водах висит американский разведчик «Посейдон», который и должен выдать целеуказание и корректировку данных украинским беспилотникам. Сполучені Штати передають Україні дані аеророзвідки, переконаний військовий експерт Майкл Карпентер. На початку листопада безпілотник Global Hawk пролітав над Донбасом і окупованим Кримом, наблизився до Севастополя, де дислокуються зенітно-ракетні комплекси С-400. Такі спостережні польоти проводять регулярно, розповів експерт. A lot of Russian troop movements. Найчастіше передислокація російських військ за роки цього конфлікту відбувалася таємно, маскуючись. Таким чином, українська розвідка не побачила, що відбувається підготовка до масштабного наступу чи дрібніші тактичні операції. І тому, якщо ви маєте дані розвідки, які дають повну картинку, що робить російська сторона, що роблять їхні ставленики в зоні конфлікту, це означає, що українська сторона набагато краще підготовлена, щоб дати відповідь. Росія стягує свої дрони до Криму. З відкритих джерел відомо, на півострові дислокуються три види безпілотників, якими озброєна російська армія. У серпні на авіабазі Кача розмістили ескадрилью безпілотників «Форпост». Ці дрони Росія вже перевірила на Донбасі та в Сирії. «Форпост» – це копія ізраїльського дрона. Ліцензію на нього Росія придбала в 2009-му. Це безпілотник розвідувальний, так, він може здійснювати фотозйомку, здійснювати телерозвідку, тобто в реальному часі показувати картинку. Так, вони в 2007 році, начебто з його допомогою, наводили озброєння, ракетне озброєння кораблів. «Орлан» – інший російський безпілотник, який теж помічали у Криму. «Орлан» по практиці вже відомо, що він використовувався і на Донбасі, та окупаційними військами. В першу чергу це розвідка, фоторозвідка для наведення артилерії. В першу чергу він застосовується для наземних сил, артилерія, там танки. Міноборони Росії показало випробування російського підводного дрона «Клавесин-2». Кримські ЗМІ, контрольовані Кремлем, повідомили, що новітню машину тестували поблизу Феодосії. Це, по суті, велика торпеда діаметром 1 метр на 7, так, яка, за їхнім твердженням, вона повинна там базуватися, знаходитися в складі озброєння атомних підводних човнів, запускатися по максимальній глибині, там, наче як до 2 кілометрів в глибину і 50 кілометрів в радіусі. Чим Україна відбуватиме ймовірні атаки російських безпілотників із боку окупованого Криму? Нам ексклюзивно розповіли у штабі повітряних сил України. Протягом 6 років воєнних дій на Донбасі вже збито сотні різного типу літальних безпілотних літальних апаратів. Якщо говорити там про безпілотники квадрокоптерного тихополя бою, то достатньо стрілецької зброї, там кулеметами його збивати. Якщо вже йде мова про серйозні БПЛА типу «Орлан» чи «Форпост», то тоді вже застосовуються зенітні ракети. Зокрема, «Бук М1» часто застосовувався до цих БПЛА, тому що була суттєва загроза нашим військам. Були випадки, навіть коли ворожі безпілотні літальні апарати збивали і вертольоти армійської авіації, Мі-24.
Українська армія дронів теж розростається. У січні «Укроборонпром» закупив турецькі ударні безпілотники «Байрактар» і «Акінчі». Вони вже пройшли випробування на полігонах. Дмитро Євчин, Павло Холодов, Крим Реалії. Передати Крим Україні за радянських часів було неправильно, вважає Олександр Лукашенко. Президент Білорусі згадав про Крим під час зустрічі з губернатором Калінінградської області. Єльцину і Владимиру Владимировичу часто говорю, коли обсуждаємо якісь проблеми. Я говорю, ну подожди, Калінінград – це наша область, це наша. Ми за нього відповідали і відповідаємо, прежде всього, а не Росія. Путін говорить, я не проти. А в этом большая история, и что в советские времена, когда была единая страна, много было разговоров на самом высоком уровне о том, чтобы присоединить Калининградскую область к Беларуси. Ну да, было все равно, какой области. Ну, может, хорошо, что не сделали, потому что Крым присоединили к Украине, оказалось, что неправильно сделали. Передати Крим Україні у СРСР вирішили 1954-го на засіданні президії ЦК КПРС. В указі жодного слова про подарунок Росії для України не було. У Криму зникло озеро. Повноводне ще 2014-го. Тепер Бугайли просто висохло. Інформацію про це кримські ЗМІ, контрольовані Росією, замовчують. Чому водойми не стало? Через перекриття Північно-Кримського каналу 2014-го чи посушливі сезони? Щоб з'ясувати причину, Ігор Токар ретельно дослідив супутникові карти місцевості. Бугайли, в перекладі з кримсько-татарської гнила вода. Свою назву, скоріше за все, водойма отримала через цілющі грязі, які неприємно пахнуть. Там как бы такое двойное дно було і очень такие вот грязі. Серебряне? Я думаю, да. Зараз у озера пустельні, навіть космічні пейзажі. Колишнє дно Бугайли вкрите тріщинами і побутовим сміттям. Місцеві розповідають, що зовсім недавно тут ловили бичків, карасів і навіть карпів. Риби було много, ловили там. Я сама рибачка. У місцевих є версії, чому лишилися без водойми. Може, родники заїмились, може бути, за того, що водойми понаділи, щасні. За того, що хто перекрив воду? Україну. А тому що? З Росією не дуже все. Думаю, від жари 42 градуси було в іюні. Дуже жарко. Це у нас на другий раз вже пересихає. Бугайли входить в Євпаторійську групу озер і буквально за кілька метрів від Чорного моря. Наповнюється природніми опадами, підземними джерелами і двома невеликими струмками. Ми сьогодні говоримо про те, що більше двох третин Криму, вони мають надзвичайно гострий дефіцит водних ресурсів. Ми вирішили прослідкувати динаміку наповнення озера за допомогою сервісу Google Земля. Ось перше наявне на сервісі зображення Бугайли. Озеро та сусідній струмок повноводні. Найобмілілішою водойма була в 2014-му. Проте і в озері, і в струмку все одно була вода. Далі динаміку обміління добре видно за струмком, що наповнював озеро водою. Цього року воно теж висохло повністю. Жителька села Фрунзе підозрює, що в усьому винуваті сусіди із села Теплівка. Там всі держуть теплиці. Вони собі зробили з цього ручя водоотводи на поля в теплиці. Вода тупо до нас не доходить. Заходимо на мапу і дійсно тут ледь не в кожному дворі теплиці. Загалом ми нарахували понад 700 тепличних тентів. А з 2016-го поруч із селом з'явився ще один тепличний комплекс розміром у 9 футбольних полів. І всі вони для поливу звідкись беруть воду. Просто громадне кількість цих теплиць. Вони чим-то повинні рішатися. Щоб не платити за воду, ла-ла-ла, ну ви поняли. Нам до рук потрапив ось цей документ. У ньому голова Фрунзенської сільради просить комітет водного господарства Криму виділити гроші на розчистку джерел і відновлення водойми. Администрация Фрунзенского сельского поселения Сакского района Республики Крым сообщает о бедственном положении, сложившемся с озером Багайлы. В настоящее время озеро и питающие ручьи пересыхают. В связи со сложившейся ситуацией просим включить финансирование в рамках федерального проекта «Сохранение уникальных водных объектов».
Але жодних публічних повідомлень щодо проблемної ситуації з озером Бугайли немає. Кримські ЗМІ теж про це не говорять. А ситуація з пересиханням водойм Криму значно ширша, ніж одне озеро. Ось сусідній Сімферопольський район. В принципі, осадки були, ну, так би, наповнення озер нульове. Схід Криму – Марфовське озеро. Висохше. Південь Криму – Кизилівське озеро. Всю життя сюди приїжджали, тут було озеро. І в прошлому році приїжджали, було озеро. Зараз я приїхав, я просто так удивився. Озеро повністю висохло. Нестача води і обміління водойм у Криму почалося з 2014 року, коли після російської анексії зупинилася подача води єдиною прісноводною артерією – Північно-Кримським каналом. Ми вже розповідали про це у спецвипуску під назвою «Крим без води». Крим сьогодні залежить від природно-кліматичних умов. Якщо є сніг і опади, то Крим має воду. Якщо снігу і опадів немає, води немає. По кримським телеканалам говорять, що в найближчі 5 років у Криму на вирішення екологічних проблем Росія виділить 4 мільярди рублів. Та здебільшого ці гроші планують освоїти на боротьбі зі звалищами та сміттям. Про порятунок висохлих озер і річок мова поки не йде. Ігор Токар, Микита Ісайко для Крим Реалії. Чий Крим? Це питання стало лакмусом після анексії півострова Росією. Розділило на своїх і чужих. Тому українські та російські селебрітіс відповідають по-різному. Хтось достеменно знає, чий півострів, хтось ухиляється від відповіді. Моя колега зібрала, що сказали Усик, Собчак, Соколова, Винник, Лазарєв, Вакарчук та інші знаменитості. Скажи мені, чий Крим, і я тобі скажу, хто ти. Цю пісню написала і виконала кримська група «Underwood», що з 2000-го працює у Москві і називає себе російським та українським колективом. Так чий же Крим? Ми запитали знаменитостей. Я би відповіла фразою, яку ми використовуємо в моєму російськомовному проєкті «Антипропаганди вечір». Крим український, з уваженням, ідіть на Олександр Усик – титулований український боксер. Він народився у Сімферополі. У 2014-му ось так відповів на запитання, чий Крим. Я не зміняю своє мнення о тому, що я українець, далі Сімферополь, що ну, Крим – це Україна. Для мене це так. Да. Вже за 2 роки після анексії Усик відповідає журналістам 1+1 інакше. Крим – це Україна? Крим – це Крим. Після цього журналісти намагаються перепитати Усика, чий же Крим. В інтерв'ю Гордону боксер озвучив нову версію. Ну я не можу не спросити так, чий же все-таки Крим? Божий. Красиво. Це по-настоящему. Усик сказав, що Крим – це Божий? Майкл Щур переконаний, окупація Криму тимчасова і Росія поверне Крим Україні. Навряд чи хтось наважиться, крім колаборантів відвертих, говорити, що ми віддали Крим і все. Ну окей, до тебе прийдуть, тоді дім заберуть твій, машину заберуть, і скажуть, це тепер моє, і будеш тоді, перепрошую, сусати. У 2018-му журналістка Ксенія Собчак балотувалася у президенти Росії. Тоді кандидатка назвала Крим українським. З точки зрення міжнародного права, Крим український. Точка. Дальше давайте розмовляти. Український співак Олег Винник знявся у кліпі з російськими зірками, але так і не зміг вимовити «Крим – це Україна». Хіба важливо, що Винник скаже, чий Крим? Я, повторюсь, я українець, я громадянин України і Крим мій. Вам це вистачає? Чи ви скажете, ні, Крим не твій? Хто це скаже? Я повторюсь, я українець, громадянин України і Крим мій. Що тут незрозуміло? Гімнастка з Криму Ганна Різадінова після бронзи на Олімпіаді 2016-го сказала, чий Крим. У мене Крим – це Україна, тому так, як мене підтримував весь Крим і Україна, тому, мабуть, і вийшло. Медсестра з маски-шоу Евеліна Бльоденс народилася в Ялті і часто буває у Криму, вважаючи його російським. Там був український язик, ми вивчали в школі і так далі, але всі говорили завжди по-русски, вивіски там, парикмахерська, столова і больниця теж завжди були на русском язикі. Тобто Крим ніколи не був українським. До анексії гурт «Антитіла» знімав кліп у Криму.
Все, що маю я, секунди чи я. Для фронтмена Тараса Тополі, чи Крим не тема для дискусій. Не підмінити поняття, немає в цьому ніякого дискусійного питання. Я зараз закінчую інтерв'ю. Крим – це Україна, а все інше – це маніпуляції. Але якщо ми говоримо про інформаційний простір і про камеру, то ніяких інших альтернативних варіантів я не сприймаю. А міс Україна 2019 про те, чи Крим, говорить таке. Я вважаю, що Крим всіх людей. Вся територія землі, вона принадлежить всім нам людям. Як республіка, так, а тільки процвітання. Українська телеведуча Маша Єфросініна народилася і виросла у Керчі, але після анексії не була в рідному місті. Такі, як я, протестуючи проти анексії Криму, вважаючи ці дії російські окупаційними, давно вже внесені во всі списки. Фізична невозможність побачити свою рідну землю, свій город, могилу свого отця. Солістка дуету Анна Марія теж родом з Криму. В нас є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Їхній батько працював суддею у російському суді у Сімферополі. Мати – віце-прем'єром у підконтрольному Кремлю уряді Криму. А нещодавно її призначили кримським омбудсменом. Ну, ви ж не відповіли на питання, чий Крим? Ви ж почали говорити «Крим наш». Ні, ми відповіли на питання, чий Крим. Чий? Наш. У 2019-му Анна Марія хотіли представляти Україну на Євробаченні. Кримську татарку Джамалу образила відповідь співачок про «Крим наш». Джамала не може поїхати до батьків у Крим через свою проукраїнську позицію. Є тільки одна відповідь на це питання. Крим – це Україна. Крим окупована. Крим анексовано. І в нас йде війна. Все. Такої ж думки відомо в Україні телеведучі розважальних програм. Територіально, політично, географічно Крим український, тимчасово окупований, а те, що природа там від Бога і він належить в першу чергу корінному народу кримським татарам, ну це також очевидно. У 2014-му російський співак Сергій Лазарєв не визнав анексії. Для тебе Крим – це Росія? Для мене – ні. Для меня нет. Я привык так, что я приезжаю там вот в Ялту. Для меня это Украина. Сейчас я пока не готов туда ехать, потому что я не понимаю, как себя вести. А у 2018-му та 2019-му уже выступал у Крыму. Вы там поете? С 2014-го Святослав Вакарчук не їздить ні в Росію, ні у Крим, а запрошує кримчан на концерти в Херсон. Для мене очевидно, що Крим – це Україна, для мене очевидно, що Донбас – це Україна. І для мене очевидно, що Україна як сильна нація не може собі дозволити навіть думки про те, щоб віддати хоча б 1 кілометр своєї території комусь іншому. Скажи мені, чи Крим, і я тобі скажу, і я тобі скажу, і я тобі скажу, хто ти. Коли Україна може дати воду Криму? Дивіться! Як до президента Зеленського ставляться в Криму, подивіться ось цей наш сюжет. Крим Реалії щотижня на Ютубі Радіо Свобода та у Фейсбуку.